1871 освітнього закладу на Дніпропетровщині тільки 10 не мають порушень правил пожежної безпеки і повністю готові до навчального процесу. Про це розповіли у Державній службі з надзвичайних ситуацій регіону. Решта закладів мають різні порушення, переважно тому, що на усунення проблем потрібні чималі гроші. Надзвичайники наголошують, правила безпеки дітям повинні розтлумачувати не лише вчителі, а й батьки. Важливо пояснити, що робити, аби пожежі не трапилося, і як діяти під час надзвичайної ситуації. Дуже важливо, щоб все електрообладнання, яке знаходиться в навчальних закладах, воно було справне, використовувалося за призначенням, слідкувалося, вимикалося, коли це потрібно. Після навчального процесу в ніякому разі не залишати відкритими вікна, слідкувати, щоб всі прилади були вимкнені. Дітям потрібно одразу пояснити, що ніяке використання сірників, будь-яких предметів, які діти не знають, що це таке, наприклад, може лежати якийсь вибухонебезпечний предмет, дитина візьме, почне його розбирати, гратися з ним. В ніякому разі це робити не можна, тому хотілося б, щоб батьки в першу чергу пояснили це дітям, і діти розуміли це і не бавилися з вогнем.